Перед приймальною комісією Тернопільського медуніверситету вранці 1 серпня жодного ажіотажу. Правила вступу передбачають оприлюднення першого рейтингового списку вступників 1 серпня не пізніше 12-ї години. Список на спеціальні стенди біля Тернопільського медичного університету почали вивішувати кілька хвилин по 10-й, а охочих у них подивитись нема. І це при тому, що кількість поданих абітурієнтами заяв на 1500 більше, як торік, а державних місць – стільки ж. Причина спокою, пояснюють у приймальній комісії, відкриті рейтингові списки в інтернеті. Інформація вивішувалася кожного дня на сайті і на дошці оголошень, і тому ті, хто першу хвилю проходить, вони знають інформацію і так. Зараз немає потреби вистоювати в чергах. Якщо цей рік взяти реально, то менша кількість ажіотажу людей, тому що половина заяв, які до нас поступили, це поступили через електронну систему вступу. Та яким би за номером ти не був у перших рейтингових списках, потрапити у другий, а відтак і в число першокурсників ти не зможеш, якщо до вечора 4 серпня не подасиш у приймальну комісію оригінали документів. Немає значення, в якій формі ти подав заяву. Конкурс ми вивішуємо по результатах балів. І зараз, наприклад, для того, щоб поступити на державну форму навчання, дійсно, протягом першої хвилі, якщо навіть заяву подав у електронному вигляді, треба прийти і принести оригінал. У приймальній комісії кажуть, і в суботу, і в неділю 3-4 серпня прийом оригіналів документів до 17-ї години. А ще пояснюють, жодна довідка, навіть про викрадення інопланетянами, не буде вважатися вагомою причиною, аби поновити абітурієнта у рейтингових списках вступників, якщо до вечора 4 серпня він не принесе оригінали документів. У виші це розцінять як відмову від вступу до цього вищого навчального закладу. У Тернопільському медуніверситеті розповідають, є вступники, які одразу подавали оригінали документів чи приносили згодом. Правила вступу цього не забороняють. Вони лише визначають 4 серпня як останній день подачі оригіналів. Марія Костюк оригінали своїх документів для вступу привезла 1 серпня. Абітурієнтка із села Сарненського району Рівненщини з-під кордону з Білоруссю про те, що вже практично є студенткою Тернопільського медуніверситету, говорить ще з острахом. Ну, напевно, я в рейтингу 63-я, то, напевно, поступлю. Дуже хочеться? Так. Мама Марії у вступі доньки впевнена. Ну, раз 100 набір, а 63-я, ну, то вже ми поступили. Ми просто по інтернету по рейтингу дивилися. Ми в Чернівцях подавали і Франківську, але там в нас трошки, бачите, там 68-62, ось так от. Ну, а тут бачимо, що... Ну і трошки зручніше нам сюди, чим з Рівного їхати в Франківськ-Чернівці, тут ближче. Загалом зарахування до числа студентів вищих навчальних закладів відбувається у 3 етапи. І вже зовсім скоро абітурієнти дізнаються, хто ж із них стане першокурсником. 5 серпня ми вивішуємо списки другої хвилі, 8 серпня вивішуємо списки третьої хвилі і 11 серпня буде вивішені списки рекомендованих до зарахування на державну форму навчання. Останній, визначений правилами прийому, термін зарахування на навчання вступників до Тернопільського медичного університету – 25 серпня. Та у приймальній комісії кажуть, що через вихідні, пов'язані із Днем Незалежності України, зробляться, напевно, 23 серпня.